За матеріалами контррозвідки Служби безпеки України, що трьох бойовиків незаконних збройних формувань, так званих ЛДНР, заочно засуджено до 9, 10 та 11 років позбавлення волі. Встановлено, що один із засуджених – мешканець Черкащини, який тривалий час проживав на території Російської Федерації. Ще на початку бойових дій на сході України приєднався до терористичного угруповання «Призрак». У складі снайперських груп цього формування вів прицільний вогонь по військовослужбовцям ЗСУ. Також був кулеметником та інструктором тактики бойових дій. Інший бойовик з 2015 року командував батальйоном 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу так званої народної міліції ЛНР. Під його керівництвом найманці чинили збройний супротив силам АТО ООС. Крім того, зловмисник вербував новобранців до терористичної організації. Також встановлено особу водія-навідника ворожого танкового батальйону, який з 2018 року брав участь у боях в районі Донецької та Луганської областей. У ході слідства встановлено, що найманець обстрілював позицію українських військових та брав участь у захопленні міста Дебальцеве і прилеглих до нього населених пунктів. Що троє громадян України протягом 2014-2018 років приєдналися до незаконних збройних формувань, так званих ЛДНР. Бойовики брали активну участь у бойових діях проти Збройних сил України, зокрема у захопленні міста Дебальцево та прилеглих до нього населених пунктів. Нині суд визнав їх винними у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, і призначив покарання у вигляді позбавлення волі на строк 9, 10 та 11 років. Вироки набули законної сили. Наразі двоє засуджених переховуються на тимчасово непідконтрольній українській владі території, а ще один перебуває у Російській Федерації. Зловмисників оголошено у розшук. Досудове розслідування здійснювали слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури. СБУ продовжує викривати учасників незаконних збройних формувань для їх затримання і притягнення до відповідальності за злочини проти державної безпеки України.